Зараз ми на Клебанбикському водосховищі. Тут знаходиться аварійний водозлив, який у будь-який момент може прорвати. Про це нам розказав колишній працівник гідровузла Юрій Байгуш. Він також стверджує, що у разі прориву можуть бути затоплені Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ та Слов'янськ. Значить, по розрахунках спеціалістів, так як вони були, якщо, як говориться, буде плавний порив, не вся маса пойде, а от пойде, от, де от зараз дві плити внизу і там от зброс, а регулювати же нечим наповнення. От, допустим, 5 мільйонів прийде з площі водозбору або розорве якийсь пруд, то тоді непредсказуємо, не видержить водослив і може пойти, первоначально це може пойти 6, а потім більше і більше. Перший, значить, пострадає його на полі, Константинівка, Дружківка, Краматорськ і достанеться Слов'янську. Керівництво об'єкту заспокоює, що водозлив знаходиться під цілодобовим наглядом. І хоч греблі потребує планового ремонту, ніякої аварійної загрози наразі немає. Аварійні загрози при правильній експлуатації участка даного гідросооруження, такої загрози немає. Що стосується безпеки, да, плотина требует ремонта. Требует ремонта где сооружение с бетона, с железа, все оно устало, все оно уже устарело. Угу. Ну, как таковой угрозы там нет. Аби з'ясувати, що планують робити з аварійним водозливом, ми звернулися до Сергія Трофанчука, начальника Сіверсько-Донецького басейнового управління водних ресурсів. За його словами, аварія такого масштабу на об'єкті просто неможлива. Такої хвилі, про яку там говорять наші деякі люди, які обговорюють це питання, це не є так. Тобто це повинно, щоб відбулося те, про що вони говорять, затоплення, це повинно відбутися якась техногенна така ситуація, коли буде повністю гідротехнічна споруда пошкоджена. За словами Юрія Байгуша, ще у 2014 році був розроблений проєкт на відновлення водозливу, аби не допустити розливу греблі. Проте він так і не реалізувався. Був проєкт, була і смета, і проєкт, розумієш. Ну, нужно було ще раз, може, пересчитати з тим, що ціни міняються кожен день на будівельні матеріали і на все остальное. Но відмовилися, не використовували ці гроші, гроші йшли опять в Київ. У Сіверсько-Донецькому басейновому управлінні запевняють, що шукають всі можливі шляхи для того, аби відремонтувати об'єкт. Що ми робимо? Ми зараз, значить, перше, спільно з обладміністрацією, подали цей об'єкт, значить, є програма державна відновлення критичної інфраструктури на сході України. Тобто це під Мінтотом, Міністерство окупованих територій, і там, значить, дали цю програму, цей об'єкт також, так як він, ну, важливий, там і рекреація, і, як то кажуть, знаходяться населені пункти. На жаль, ця програма поки не профінансована. Зараз було редагування програми розчистки річок, при те, що робить Донецька обласна державна адміністрація, і ми з своєї сторони надали цю програму також. Тобто, якщо буде виділено Донецькою обласною адміністрацією ці кошти, тоді протягом, я думаю, десь року там потрібно вже робити коригування проєктної документації, ну, практично можна вважати нову, тому що з'явилися нові проблеми за 6 років, коли вона оглядалася. І зараз практично треба зробити нову проєктну документацію і потрібно, ну, виконати ці роботи. Тобто в ідеалі, якщо б, наприклад, кошти були виділені в цьому році, то можна було би до кінця там року швидко зробити проєктну документацію і десь вже з весни 2021 року розпочати роботи щодо, ну, таких вже будівельних робіт, щодо капітального ремонту цієї споруди.